15-та доба війни, героїчного протистояння української армії і народу російській навалі, російському звірству, військовому злочину і геноциду нашої нації. Це українські телеканали вже третій тиждень, як об'єдналися в інформаційний марафон. Команда 34-ки готує для вас новини про ситуацію у регіоні та Дніпрі. Сьогодні з вами я, Євген Коптів. Вибухи у Лозуватці. Дві ворожі ракети прилетіли на місцевий аеропорт. Про це повідомили у військовій адміністрації. Там кажуть, ніхто не постраждав. Від прильоту боєприпасів утворились вирви до 5 метрів. Як повідомляють наші кореспонденти, вибухи було чутно і у самому Кривому Розі. Це близько 30 кілометрів від місця події. Військові нагадують, під час сигналу повітряної тривоги потрібно обов'язково сховатись в укриття. Понад 20 тисяч військовослужбовців підготували на Дніпропетровщині. Частина з них відправилась до гарячих точок. В обласному центрі комплектування наголошують. У першу чергу вони чекають на чоловіків, які мають бойовий досвід або раніше вже служили в армії. Обіцяють гарне забезпечення і гідну зарплатню. Від 28 лютого 2022 року розмір додаткової винагороди військовослужбовців, які беруть безпосередню участь у військових діях, визначено у кількості 100 тисяч гривень на місяць пропорційно до участі. Якщо ви придатні за станом здоров'я до військової служби, якщо ви проходили військову службу та маєте бойові навички, не маєте чи не мали судимості за тяжкі злочини, звертайтеся до районних центрів комплектування. Млинці, пампушки, вареники, супи, гарячі напої та усі необхідні речі для малечі. Так у Західній Україні місцеві жителі зустрічають тих, кому довелося кинути свій дім та рятувати дітей від війни. Поки потяги годинами стоять на кордоні, люди приносять їжу прямо у вагони. Про зворушливу гостинність українців розкаже Інга Лучкіна, яка бачила все сама. 15 кілометрів до Польщі. У дорозі вже понад добу. Зараз потяг стоїть на зупинці третю годину. Та коли виходиш на вулицю, таке враження, що потрапив на великий ярмарок. Бульйончик з курочки, гаряченький, дуже смачний. Всіх запрошуємо, будь ласочка, підходьте. А ще вареники, млинці, пиріжки, котлети та безліч іншої гарячої різноманітної їжі та напоїв. Усе це місцеві жителі привозять з дому. Кажуть, так хочуть зігріти та нагодувати тих, кому довелося залишити свої будинки та рятуватись від війни. Ми навіть зараз зробили чергування, що будемо чергувати, мінятися і вдень, і вночі будемо. Може, вночі будуть люди під'їжджати. Ми готуємо все. І навіть, що нам люди кажуть, привози, може, одежу яку, може, кому холодно. Діткам вафлі печиво печемо, варимо. Хочемо допомогти всім людям, щоб був мир і щоб не було такої ворожби між нашими людьми і схід, і захід. Нема сходу і заходу. Є Україна. І хай завжди буде все добре. І будемо любити одне другого. І будемо допомагати одне другому. Дай Боже, щоб був мир і щоб було все добре. Ми особисто вдома готуємо їсти гарячі бульйони, супи, чай, бутерброди. Ну, все, що в нашій змозі, і привозимо сюди людям, які стоять тут по декілька годин. Сьогодні я ще й привезла речі на хлопчика 5 років, 6, може, кому буде потрібно, тому що я розумію, що всі вийшли з дому в тому, що їх, в чому були одіті. Оксана їде з Дніпра до Польщі з двома дочками. Каже, до останнього вагалася, чи треба це робити. Але постійні сирени та біг до бомбосховищ, каже жінка, дуже сказалися на психіці дітей. Речей та їжі, розповідає, взяла мінімум, тож допомога місцевих рятує. Ми ситі, нас напоїли гарячим чаєм, провідник ухажує перш за пасажирами. Всі йдуть друг на зустріч, дуже багато малышей, грудничку, друга не любить. Несмотря на те, що ми вже довго стоїмо, постійно підносять гарячу їду, гарячу питьо. Большое спасибо людям, які допомагають. Люди кажуть, не можуть стримувати сліз, бо така гостинність вражає. Дякую їм велике, дай Бог їм здоров'я. Просто слов ні. Все дуже, дуже допомагають. Просто сльози на глазах. Я не можу. Це
Я дуже була зворушена і не очікувала, що люди ось тих сіл, які тут поруч живуть, виносили їжу і молочко, і манку, і вареники. Це було надзвичайно неочікувано і дуже приємно. Я вражена, що люди такі гостинні. Усе жителі збирали власним коштом та готували їжу вдома. З кожним розмовляють та заспокоюють. Кажуть, вірять у нашу перемогу та нашу армію. Та постійно моляться за мир в Україні. Господи, помилуй грішний, змилися над нами прости. Молимо тебе, Всевишній. Скільки стоїмо, одна за одній приїжджають машини та привозять усе необхідне. Для тих, хто не виходить з вагонів, їжу несуть прямо у потяг. Місцеві кажуть, будуть підтримувати людей, поки потяг не поїде. А на прощання кажуть. Ми за вас молимось, ми вас підтримуємо. Ми дуже переживаємо за ваше чесне слово. З Богом вам всім. Щасливо, щоб ви всі вернулися додому з перемогою, коли ми будемо. На Дніпропетровщині затримали диверсанта. Він допомагав російським окупантам, фотографував наші блокпости у місті та області і наносив їх на Google мапи. За це йому заплатили $75. СБУ затримала шпигуна на гарячому, коли він намагався зняти гроші із карти. Наразі йому повідомили про підозру та взяли під варту. Диверсанту загрожує до 15 років за ґратами. Понад 10,5 мільярдів гривень – саме стільки коштів вже зібрали на підтримку Збройних сил України та гуманітарну допомогу. Гроші надходять як від громадян, так і від бізнесу, повідомляють у Нацбанку. Осторонь не залишились і дніпровські підприємці. Про тих, хто жертвує своїм прибутком заради військових, далі у сюжеті Надії Мішаної. Від малого до великого. Ті, хто має власну справу, все частіше демонструють приклади патріотизму. Одні змінюють виробництво під потреби армії, створюють благодійні ініціативи, інші ж готові виконати свою роботу задарма. Я сантехнік. Сейчас без роботи. Хочу вам помочь в мелком ремонті сантехніки, якщо ви в этом имеете нужду. Это все буду делать без всякой оплаты. Не то время сейчас, чтобы об этом думать. Если у мам есть необходимость, мы готовы оказать помощь с детками, позаниматься с ними, пока мамы заняты. Наш клуб готов открыться и работать для вас бесплатно. Аліса вже 4 роки робить десерти на замовлення. Коли почалася війна, дівчина вирішила, частину грошей від продажу тістечок віддаватиме на потреби ЗСУ. В перші години акції їй вдалося зібрати понад 1000 гривень. У людей ведь все равно є желання зробити приємно своїм близьким даже в таке складне время. На даний момент я перевела більше 2500 гривень і не планую останавливатися. Балаклави, термобілизна, ковдри та подушки. Один із дніпровських брендів одягу замість суконь та жіночих костюмів. Тепер шиє вироби для військових. Доброго вечора, ми з України. Підприємці в один голос кажуть, допомагатимуть стільки, скільки потрібно. І неважливо, чи постраждає від цього їхній прибуток. Головне, аби перемога України настала якомога швидше. Надія Мішина, Олександр Шевченко. Деталі. У Синельниківському районі зіштовхнулися автобус і «Газель». Аварія сталася близько 7 ранку поблизу села Дмитрівка. Від удару пасажир «Газелі» помер на місці. Водія заблокувало на водійському сидінні, його дістали рятувальники і передали медикам швидкої допомоги. Пасажири автобусу не постраждали. У Дніпрі створили гарячу лінію для тимчасово переміщених осіб. За номерами, які ви бачите на екрані, можна отримати необхідну інформацію щодо житла, їжі, медичної допомоги, роботи залізничного вокзалу тощо. І на цьому у нас все. Уся перевірена та оперативна інформація на нашому сайті та у соцмережах. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Тримаємося і віримо у нашу перемогу. Слава Україні!
українці. Ми любимо свою країну, свою землю, кожен її шматочок. Ми обов'язково все відбудуємо і зробимо нашу країну ще краще. Ми єдині, і нас не перемогти. Об'єднані як ніколи. Ми не відступимо ні на крок. Це наш дім. Наша земля. Наша країна. Єднаємось заради перемоги. Сьогодні ти знову написала, що тобі страшно. І я знову попрошу. Ні, сьогодні я накажу відставити боятись. Погладь за мене Бармале і спокійно лягай спати. До речі, як там у Русі в школі? Скажи тату берегти серце і обійняти маму. І взагалі, давайте усміхатися. Ваші силі краса
Допомагайте один одному і виручайте. Цілуйте любимих. Святкуйте свою свободу. Ви за нашими спинами. Ось такі теж надійні, не ховаєтеся, прикриваєте нас із тилу. Зробіть так, щоб ми пишалися вами. І ми повернемось. Повернемось і будемо жити. Доброго вечора, ми з України.